Дякуємо всім за підтримку та довіру. Разом ми робимо наш театр кращим. Про це свідчать аншлаги у залах та зірка якості за рейтинговою програмою «Краще підприємство України-2023». Рудольф Зуренець відзвітував про перший рік роботи на посаді директора найбільшого театру Закарпаття. Нагадаємо, до цього був актором, встиг і на війні побувати. Після поранення повернувся до рідного закладу. Я очолив цей театр. Знаєте, взяв його як мішок з великим сміттям і намагався його розгребсти впродовж цього цілого року. Ну, вважаю, що нам вдалося частину зробити робіт. Це ж не я один працюю, це ціла команда, нас тут 120 людей і всі як один. Тому ну, найголовніший виклик – це, звичайно, війна. Дуже важко в умовах війни підбирати правильний репертуар для того, аби не схибити. Уперше за рік у театрі поставили 12 нових прем'єр. Прокачали глядача потужним репертуаром. Запросили до співпраці режисерів з Івано-Франківська, Дніпра та Києва. Мова про Тараса Бенюка, Маргариту Савенко, Віталія Семенцова. Люди в театрі йдуть за емоціями. Вони мають відчути, що репертуар, який ми підібрали, він, власне, той, який зайде нашим глядачам. Звичайно, що є і несхвальні там, відгуки по певним виставам, але, власне, театр для того і працює, щоб були і схвальні, і несхвальні, щоб ми могли на підставі цього аналізувати нашу репертуарну політику. Рудольф Зуренець каже, важливо популяризувати театральне мистецтво у широкі маси та збільшувати аудиторію. Зокрема, завдяки гастролям. Не тільки рідним Закарпаттям. Актори театру виступали на всеукраїнських сценах та міжнародних майданчиках. Збирали аншлаги у Словаччині, Румунії. Започаткували й нові театральні традиції. Відкрили свій перший театральний фестиваль на великій сцені драма сьогодення актуальної драматургії. І коли ми дзвонили в колективи, коли я телефонував колективи, запрошував їх прийняти участь у фестивалі, вони кажуть, ви що, серйозно, який фестиваль? Каже, в Україні війна. Я кажу, ні, ви приїдьте, кажу, ви трошки побачите наш там театр і цей. Вони побачили, що наш театр, він сучасний, він крутий, він потужний, в нього величезні плани. Реалізували соціально важливі проєкти. Активно театрали займаються підтримкою ЗСУ, долучаються до різних акцій збору коштів, донатять. Актори безкоштовно зіграли вистави для військових, ВПО та членів їх родин, людей з інвалідністю та дітей-сиріт. Відвідування постановок театру для них також безоплатне. Коли я повернувся до Ужгороду, мене направили до госпіталю, я тут лежав, операції, лікувався. І я, знаєте, дуже скептично дивився на роль театру сьогодення. Тобто я приходив сюди до театру, я багато чого не розумію, я не розумію, для чого зараз існує цей театр, кого вони хочуть розважати. Розумію, що певною мірою я проходжу якусь реабілітацію, воно мене трохи заспокоює. Я відходжу від тих подій, які відбувалися на фронті, і адаптуюся до цивільного життя через призму мистецтва. За рік чимало роботи пророблено щодо благоустрою театру. Тут постійно покращують матеріально-технічну базу. Оновлена велика сцена, завдячуючи угорському гранту. У нас оновлена мала сцена, завдячуючи гранту з румунами Європейського Союзу. Працює сцена фоє. Ми працювали якраз тоді над сценою «Просто небо». Окрема увага господарській діяльності. Поступово театр та прилеглу територію приводять до ладу. Крім того, на базі театру розгорнуто пункт незламності. Перше моє розпорядження було це прибрати прибудинкову територію, яка зі сторони фонтану знаходиться, і підсвітити весь театр. Ми замінили 360 лампочок, їх там просто не було. Там просто висіли дроти роками, і театр не світився. Сюди вночі люди ходили, містяни, просто як до туалету. Я вам серйозно кажу, зранку приходили прибиральниці, вони прибирали. Потім ми зробили синьо-жовту підсвітку, це єдиний театр в Україні, який світиться синьо-жовті кольори патріотично. І люди більше почали звертати увагу, вони почали стежити за нами на сторінках, і їм стало цікаво, що ж там таке відбувається в тому театрі, треба туди прийти. І у нас тепер аншлаги. Рудольф Зуренець резюмує, не зупиняємось на досягнутому і вже готуємо нові цікаві проєкти на наступний рік. У планах розширення репертуару, нові міжнародні співпраці, продовження роботи над соціальними проєктами та розвиток освітніх програм.